6 липня 2017 року відгалуження вулиці Трудової отримало офіційну назву «Тупик Москаля» на честь губернатора Закарпаття. Таке рішення прийняла Мукачівська міська рада в ході чергової сесії. Згодом стало відомо, що губернатор Закарпаття оскаржив таке рішення в суді, зауважуючи, що це буде персональний позов про захист честі, гідності та ділової репутації Мукачівської міської ради. Участь в судовому засіданні, яке тривало близько 2 годин, Геннадій Москаль взяв особисто. Як повідомила прес-служба міської ради, таке рішення ухвалили під час розгляду перейменування низки вулиць, провулків і площ Мукачева. Але для чого знадобилося змінювати вже раніше перейменовані в рамках декомунізації вулиці, в повідомленні не йшлось. Беручи до уваги пропозиції комісії з питань збереження історичної спадщини, найменування і перейменування вулиць, установки пам'ятних знаків в місті Мукачево на сесії міськради вирішено присвоїти відгалуження вулиці Трудової назву «Тупик Москаля Геннадія». Не зрозуміли такого рішення й жителі Мукачева. Я думаю, що вулицю потрібно називати в честь якоїсь знаменитої, відомої людини. При чому тут Москаль до циганського табору? Ну, це ухвалила міська рада на черговій сесії. Ну, думаєте, вони, це правда? Може, вони краще знають, може, вони якісь нюанси знають. По-моєму, це вже з таким подвохом для нього самого. Точно не з найкращих побажань. Я за наше Мукачево, мене не цікавить там, що там, але... Але це Мукачево, не цікаво. А де я? В кому, ви мене питаєте, навіть не знаю, де я, кому міг. У циганському таборі назвали вулицю тоді. Ну, це кіно. Але якщо тупик Москаля у більшості викликає лише сміх, то від інших прийнятих рішень міської влади емоції дещо інші. Не вулиця Москаля турбує, а вулиця Бурканюка. Так, як її перейменували, також не спитавши думки жителів. Скільки проблем. Вон вулиці, асфальт, дитсадки, школи. Оце головне. Я думаю, що то недоцільно. Є інші питання, на які треба більше звертати увагу. Я думаю, що більше коштів треба спрямувати на перейменування вулиць і від них, а ті кошти, що планує влада залучити за документи, які, як кажуть, переоформлятися будуть, то краще би допомогти хворим людям і дітям, які потребують того дійсно, а не, як кажуть, гроші десь наліво-направо, не знати, куди підуть потім. 7 вересня стало відомо, що суд завершив розгляд адміністративного позову Закарпатської ОДА до Мукачівської міської ради. І рішення, прийняте на черговій сесії 6 липня, визнав незаконним. Але з таким рішенням представники Мукачівської міської влади не погоджуються, тож вже офіційно заявили про намір оскаржити скасування.